Компанія «Розумний дім» відвідала нашого першого покупця теплої підлоги «Nexans». Добрий день, Людмила. Компанія «Розумний дом». Ми к вам в гості з подарком. Дуже приємно. Ну, я чекала вас, але не чекала, що ви так красиво прийдете. Проходіть. 11 років тому Людмила Іванівна вирішила встановити у своєму будинку теплу підлогу. Вона звернулася до компанії «Розумний дім». І вже за кілька днів монтажна бригада компанії уклала в будинку систему опалення з нагрівальним кабелем «Nexans». Многие говорили, что опрометчиво то, что я делаю электрические полы. Многие делали там водяные, особенно газ был в фаворе. Сьогодні Людмила Іванівна задоволена своїм вибором. Електричне опалення значно дешевше за газове. Терморегулятори, встановлені у кожній кімнаті, допомагають економити розумно. Я можу регулювати температуру в різне время суток. И в разные день недели. Скажите, по удобству пользования, по возможностям самого программатора, есть ли какие-то нарекания, возможно, вопросы? Даже очень странно на сегодняшний день, что не было у меня никаких практически замечаний ни по нагревательным системам, ни по датчикам терморегулятора. Нам очень приятно, что вы сделали такой выбор. Спасибо вам большое. Першому покупцеві «Розумний дім» подарував керамічний нагрівач-сушку для рушників. Він снабжен інтелектуальним терморегулятором, два датчика температури, один датчик температури поверхності, другий датчик температури воздуха в вашому поміщенні. Та преміальний образець, це наш презент для вас, пожалуйста, пользуйтесь. Были бы вы чуть старше, я бы вас розкладала, мені інтересно. Спасибо большое. На завершення монтажна бригада «Розумного дому» перевірила справність теплої підлоги тепловізором. Кабель вложен нормально, холодный конец не нагревается, показывает соответствующую температуру на регуляторе. Температура пола на данный момент 28 градусов. Все работает отлично.